Майже 60 людей з симптомами гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулися по допомогу до лікарень Дніпра протягом минулої доби. У деяких з хворих виявили COVID-19. Станом на ранок 11 червня у місті офіційно зафіксовано 452 випадки захворювання на коронавірус. Понад 300 людей вже одужали, ще 5 пацієнтів 21-ї лікарні із підозрою на інфекцію очікують на свої результати обстеження. Троє недужих наразі перебувають під апаратами штучної вентиляції легень. Лікарі вкотре нагадують, що у місті продовжують свою роботу мобільні бригади, які обстежують людей удома. Вже було здійснено 1437 виїздів, таким чином було обстежено 4726 пацієнтів. Із них 335 були з позитивними результатами на COVID-19. В області ситуація поки що стабільна. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 8 нових випадків коронавірусу. Наразі в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 981 мешканця. Понад 690 людей вже побороли недугу, більше 20 хворих, на жаль, померли. Лікарі вкотре звертаються до людей з проханням дотримуватися правил карантинного режиму.